Глухий ставок, лише на вітрі, оголена верба раненою лосихою реве. За перехожим женеться зграйка з жовклого листя, шурхоче тоненькими голосами, а попід тинами хтось із куб листя вогнем клубки вовни диму зістригає. Й в'яже на зиму землі з поволоки хустя. На кладовищі трав, ампутовані низькими температурами, лежать легені дерев, що задихнулись в сплячці. Землю заціпило порожнечею, над ставом глухо.